Благословляти одностатеві стосунки, ні, я вас на це не можу благословити Це дуже а... нетолерантно з вашого боку. Тими, Будьте добрими, благословляйте, не проклинайте. Материнська частина там давайте будемо гладити всіх, вона вже зашкалює. Йому бракує батька, який чітко говорить: так, так, ні, ні. Ніхто не сказав. Ну, яка радісна новина, що ми отримали оцей цей документ. Тепер нам все ясно. Про саме благословення нічого нового не внесли. Ця декларація сама стала формою впровадження плутанини. Вітаю! Мене звати Юлія Завацька і ви дивитеся Кредо. Своєрідний передріздвяний подарунок для всіх католиків зробив декастерій віровчення, видавши доктринальну декларацію Фідуція Супліканс. Вона викликала багато контроверсій у всьому світі, не тільки католицькому, адже передовиці світових медіа написали, що Ватикан дозволив благословляти гомосексуальні шлюби. Насправді ж у документі йдеться про душпастерське значення благословень. І, зокрема, він дає можливість благословення, наголошується, що не сакраментального, для пар, які живуть без шлюбу та одностатевих зв'язків. Про значення благословення, про комунікацію, про віру ми поговоримо сьогодні з єпископом Миколою Лучком, ординарієм Мукачівської дієцезії, головою комісії із суспільної комунікації та віровчання при єпископаті України. Слава Ісусу Христу Владико! Владико, ви дуже уважно, я про це знаю, і не один раз із фахівцями богословами перечитували доктринальну декларацію Фідуція Супліканс, яка видана ось це на днях. І поясніть, будь ласка, нашим глядачам, які до нас в редакцію писали. Такі їхні листи були ну на межі, вже майже розпачу. Поясніть про що ця декларація, яка її мета і яка її головна думка. Про що ця декларація? Ну, вона е, називається Декларація про душпастерське значення благословення. І вона розділяє благословення, е, яке відбувається під час літургії, тобто, в основному, це ну, під час таїнств. І благословення вона називається. в… Народному розумінні пастирське благословіння на запит людей в різних ситуаціях, як, наприклад, приходять люди до Кристі і просять про благословіння, чи на вулиці тебе хтось зустрічає, чи в паломництві хтось зустрічає, і вони розрізняють, що є благословення, яке вимагає людини її святості, От, допустимо. Щоб приступити до причастя і прийняти Боже благословення, потрібно бути в стані благодаті, тобто потрібно посповідатися. І ми говоримо про благословення як про дію Бога в житті людини. Ось і на таке благословення людина має пройти цілу дорогу, щоб це благословення прийняти. Тому щоби причаститися, ніхто з нечистим серцем не мав би причащатися. Тобто, це один вид благословень. Він теж називається в цій декларації. як Благословення літургійне. Зрештою, документ зосереджується на тому, що йдеться про благословення через священнослужителя, і він розрізняє, що священнослужитель благословляє під час літургійних дійств, як тайнств, але теж священник благословляє в різних інших моментах, як помешкання, благословляє. Предмети, і так якби вони впроваджують друге поняття благословіння, для котрого людина не мусить бути в там, морально безгріховному стані або не має бути в стані благодаті, скажімо, якщо можна це так розділяти, але вона просить благословення, ну, допустимо. Мені ближче чогось алкоголік просить благословення чи наркоман просить благословення. У нас часто якби, приходять на вулиці, батюшка благословіть. Але документ завужує свою увагу, і тут є друга частина цього документу, і чого вона викликала, е, такі різні реакції. Він завужує це благословення на несакраментальні стосунки між чоловіком і жінкою. Вони називаються неврегульованими. А що означає це формулювання? Не там якось для людей, які перебувають в неврегульованих ситуаціях? Живуть, як ми би сказали, як чоловік і жінка, як подружжя, це католики, по ідеї, мають бути взагалі, так дуже важливо, що документ чи все, про що ми говоримо, воно стосується католиків. Тому що столиця апостольська, ну там дикастерія Віровчення, вона видає документи для католиків. Ось. І йдеться про чоловіка і жінку, яку живуть як католики охрещені в Союзі, тобто без укладення шлюбу, то без благословення. І тут є момент благословення, тому що під час шлюбу, таїнства шлюбу, чоловік і жінка, які мають намір. Де жити вірно, один щодо одного до смерті нерозірваному союзі, відкритому на плідність, тобто на дітей, то такий союз чоловіка і жінки благословляє церкву, і ми це називаємо шлюбом. І це якраз декларація говорить, що цей документ. І навчання церкви залишається твердою в традиційному вченні церкви про шлюб, не допускаються жодного типу літургійного благословення для пар, які не виконують вимоги. Ось і дві людини, які по якійсь причині, і це питання, по якій причині католики живуть без сакраментального шлюбу, їх називають нерегульованими стосунками. Чоловіка і жінки. Натомість друге поняття, яке впроваджує документ, і він є якби більш ну, занепокоюючий все суспільство наше католицьке це пара тієї самої статі. І вже якби тут є для мене один з таких дуже не зовсім зрозумілих моментів, що ч, Союз неурегульований чоловіка і жінки, який на природньому рівні е, є по Божому задуму, і навіть якщо вони мають статеві стосунки, то Бог задумав, що чоловік і жінка е, ц, обдаровують себе цим стосунком, прирівнюється до е, теж. Пари однієї тієї самої статі. Коли ми вивчали, якби я вивчав якось цей документ, одним з небезпек, який тут відбувається, це перерівняти неврегульований стосунок чоловіка і жінки до такого самого рівня, морального рівня як стосунок пари одностатевої. Єпископат угу. України досить швидко зреагував на Ватиканську декларацію. Наголошено на тому, що зміни в традиційному вченні церкви щодо подружжя немає. Але є неоднозначні формулювання, які викликають різночитання вірних. І також єпископи говорять про те, що без заклику до залишення гріховного життя гомосексуальних пар благословення може виглядати як схвалення. Розкажіть про те, як формувався цей документ від єпископів України. Ну, Багато засідань у нас було. тобто, По-перше, документ він є У мене є робочий переклад українською мовою, але його потрібно спочатку прочитати, щоб на нього висловлюватися і зрозуміти, про що йдеться. Тобто, ми відразу мали скликання і засідання конференції епіскопату онлайн. До цього, ну, звісно, що у кожного вже були різні служіння. І... Завдання, то була передумова до зустрічі і розмови це прочитати сам документ. Після того, коли ми розважили, потрібно було на цей документ відповісти. Але знову, щоб на нього відповісти, потрібно не тільки прочитати документ, але й вивчити. Ми зібрали ще одну комісію з Богословів. І вивчаючи цей документ, що тривало ну, багато годин, ми спробували чого спробували? Тому що, ну, допустимо, я потім ще раз перечитував документ, тепер ще раз перечитував документ. То була швидка реакція. Можна сказати, що коротко відповісти і чітко, що ми вбачаємо в цьому документі. Тобто, це була така відповідь з однієї сторони. І це в документі є, що однозначно декларація говорить, що немає вінчання одностатевих стосунків, немає поновного вінчання людей, які живуть не в регульованих стосунках. Тобто, навчання церкви не змінюється щодо цього. І твердо на цьому церква стоїть, вона документ постійно це повторює. І це є теж позитивна сторона цього документу, тому що потрібно розглядати його. Цей документ, він свого роду відповідь на ті напрямки, які дуже сильно розвиваються в західноєвропейській частині римокатолицької церкви, там німецькій частині, де ми теж знаємо, що дуже велика частина католиків, вона. Хоче, щоб церква благословляла одностатеві стосунки, що це виключення, що це нетолерантно. Про це зверталися теж єпископи до Ватикану, зверталися теж священники. Ми знаємо про те, що якісь там обряди вони почали робити, вони почали благословляти. Тобто потрібно дивитися на документ в контексті того. Що це є відповідь на ті тенденції, які вже відбуваються в церкві. Якщо їх в нас в Україні немає, то тому вони нам трошки не розрозумілі, чого і що відбувається, і для чого цей документ. Натомість нам потрібно теж побачити ширше, що ці тенденції, ці звернення, щоб якусь форму. Благословення чи узаконення цих, по-перше, що ми називаємо е пар чоловіка і жінки, які знаходяться у подружжя, але це не подружжя, тому що вони не можуть взяти шлюб. Чому вони не можуть взяти шлюб? Ну тому що тоб, вони були, допустимо, попередньому шлюбі, і його не можна узаконити. І таке є навчання церкви. І вони живуть як чоловік і жінка. І вони Або не як можуть... чоловік і чоловік. Це, чи ну, жінка це і жінка? тому що не врегульовані вони цей документ і взагалі впроваджується поняття теж, е, одностатевих стосунків. Е, ну, І, і це, е, ну, це небезпечно. Тобто, впроваджувати mm. документ, оце поняття, е, я розумію, якби вони впровадили поняття. що... Гріховних людей, які просять про благословіння, або людей, які е, заблукали, але е, це було. Тобто для мене однією з проблем є в цьому душпастерському значенні благословення, що воно про саме благословення нічого нового не внесло. Тому що якщо гріховна людина, допустимо, яка не може сповідатися, але вона просила Отче, благословіть. Ну, я міг навіть не питатися, на що благословити, або чи маю такі проблеми, або благословіть на дорогу, або благословіть на те, щоб іду на важку розмову, чи благословіть на працю. Звісно, якщо людина скаже там, благословіть на гріх, то не буде благословення. Натомість, якщо людина говорить, благословіть на дорогу, я ж не запитуюся, що, а куди ти їдеш, а чи ти. Е... Їдеш, контрабанду везеш, тобто, чи ти, може, їдеш до свого коханця чи до своєї коханки. Зазвичай священник, коли його хтось із вірних просить, а може навіть і незвірних, хтось на вулиці просить, батюшка, благословіть. Отче, благословіть. Зазвичай у священника немає запитань і немає проблем, щоб людину благословити. Благословення завжди воно є на добрі починання. Ніколи благословення не є на злі починання. І в цьому якби в світі благословенні в церкви не було проблем. Тобто не було такого, що священник випитував людину, чи вона знає 10 заповідей або чи живе по 10 заповідях перед тим, як отримати ну, так зване просте благословення. Вони тут розрізняють на благословення. Спонтанне душпастерське, душпастерське, благословення позалітургійне, яке не є жодним там літургійним чином, як, допустимо, в таїнстві вділяння шлюбу. Натомість сам документ в дуже мірі завужується, на тому, щоб прояснити, чи можна і як можна благословляти. Стосунки союзу неврегульованого між чоловіком і жінкою і е, одностатевими парами. І ну, це якесь таке ну, новшество, можна сказати, е, впровадження цього на рівень е, декрету, правда, який. Е, Доктринальної декларації так, док, доктринальною декрала, декларацією. Доктринальною е, декларацією Декастерії віровчення угу. Тобто, бачите, є дві сторони. З однієї сторони, вони тим, які щось починали практикувати, дають чітку відповідь. Тому що тут є чітка відповідь для тих, які почали благословляти якимось чином, і властиво, для чого благословляти, чому благословляти Там, е, на добрі справи, е, на життя по Євангелію, щоб бути е, кращими в стосунках, щоб виконати Божу волю, ну воно дуже розмита. Якби справа документу, що вона не чітка. Тобто, допустимо. Про яке благословення йдеться для, для Союзу Одностатевого? Що це за союз? Про яке благословення йдеться? Тобто, якщо такий стосунок в церкві, в навчанні церкви, вони говорить, ми не відходимо від навчання церкви, тобто це стосунок гріховний. Тобто він є в, в откровенні неблагословенний Богом, неприродній в нашому навчанні. Поки що наше навчання не, навч... не змінилося, я надіюсь, воно не зміниться. Тобто, про яке благословення може йти мова? Може йти мова про благословення лише про впорядкування, тобто про навернення, про залишення е, гріховного стосунку. Про... Про зцілення, про дорогу зцілення. І тут є ціла, можна так сказати, сум'ятиця, яка пов'язана. Документ пробує поєднати з однієї сторони душпастерську потребу про, я би так сказав, ну, загублених і зранених людей. І, звісно, дуже сильно наголошується про те, щоб. Не, не законом підходите, а милосердям, а любов'ю Матері церкви. Мати, церква вона приймає всіх, Господь прийшов до грішників, а не до святих. Окей. Це все дуже добре. Це як початок, але потім Ісус говорить: Навертайтеся і вірте в Євангеліє. І. Якщо когось покушає око, вилуп його, якщо когось покушає рука відріж її, тобто хто йде за мною, той має возненавидітись навіть самого себе. Бо хто цього не робить, той мене негідний, той мене недостойний. І можемо піти далі. Тобто, хто згіршить одного з цих моїх малих. І то хай краще собі зав'яжене шию млиновий камінь, і хай цей покінчить життя своє ні, щоб в одного з цих малих. І цікаво, що в документі з однієї сторони вони закликають, щоб не зробити сум'яти ці, я навіть прочитаю, це 30-й пункт. Пастирська розсудливість і мудрість, уникаючи будь-яких серйозних форм скандалів і плутанин серед вірних, можуть запропонувати висвячому служителю приєднатися до молитви тих осіб, які, хоч і перебувають у неврегульованих стосунках, але бажають довірити себе Господу і Його милосердю, щоб закликати його допомогу і внести до глибинного розуміння його задуму любові істини. Але потрібно уникати всі форми серйозних форм скандалів і плутанин. Тобто, для мене, наприклад, це сама сформулювання, впроваджує серйозну плутанину серед вірних, що ця декларація сама стала формою впровадження плутанин. Не серед не тільки серед вірних, серед священиків, серед єпископів. Ось це, наприклад, наш досвід. По ідеї, ну якщо можу поділитися думками, теж, які між нами єпископами були, то по ідеї майже 100% ніхто не сказав, ну, яка радісна новина, що ми отримали цей документ, тепер нам все ясно, і ми знаємо, що триматися навпаки. Майже всі сказали одноголосно, що вони цим хочуть нам сказати, і, і, і чого ж про що тут йдеться, і як тепер це розгребсти, і що з цим робити. І це ж все тут так все якось намішано. Ну, Наприклад, благословляти на те, щоб більш глибше зрозуміти задум любові та істини. Або благословляти на те, щоб людина жила е, в, в своєму житті, шукала волі Божої. Ну, добре, ну. Приходить, допустимо, людина, бо є питання до людини або до, до, до пари. І вони говорять очі, благословіть. На що благословити? Ну, ви знаєте, ми живемо в одностатевому союзі, і ми б хотіли, щоб на цьому було Боже благословення. До мене запитання: тобто, чи ви ну, усвідомлюєте, що згідно з откровенням, як з Божим задумом це стосунок, який руйнує? Ну, І ми тут можемо зайти в цілу дискусію, чому руйнує. Правда, але якщо до мене приходить у мене був досвід розмови з людьми, які мали такий стосунок, чи знаходилися в такому стосунку, чи мали ці схильності до одностатевих стосунків, я не можу уникнути прямої розмови про те, що цей, я вбачаю, що цей стосунок не є перспективним. З точки зору е, самої природи, або з точки зору Божого задуму, до чого був створений чоловік і жінка. Тобто, якщо цього уникати, е, значить це є лицемірством. І тепер. Е, Якби вони в цьому документі говорять, давайте ми цього не будемо дотикати на початку, коли вас просять про благословення. Давайте священнослужителі, Якщо вас просять люди про благословення з нереульованими стосунками, то ви їх благословіть на те, щоб вони зростали в стосунках з Ісусом, жили по Євангелії і виконали Божу волю. Окей. Okay. Але. Потрібно чітко прояснити, чи ви хочете жити згідно з навчанням Євангелії, і чи ви хочете жити згідно з навчанням церкви. По ідеї, в документі цього бракує. Документ дуже часто цитує такий пастирський підхід Папи Франциска або його відповідь, що ну, перестаньте займатися моралізаторством, перестаньте займатися такими. Е опитуваннями, благословляйте людей. Люди потребують вашого благословіння. Будьте тими, будьте які будьте добрими, благословляйте, не проклинайте, е що там okay. не засуджуєте. Ну тобто, я не кажу, що це є. Але, але це е частинка uh -huh. тут, якби в чому проблема? Що, е якби тут було допустимо слово про те, що е ми благословляємо на те, що люди стають на дорогу навернення, на зцілення. І входження в глибину стосунку з Ісусом. Ну, бо, добре, Євангеліє <рес> теж говорить, що хто не їсть моє тіло і не п'є мою кров, тому не має життя. От Ісус дуже вимогливий був до своїх учнів, які пішли за Ним. Він був і милосердним, і вимогливим. Тобто не може бути церква лише мамою, вона має бути і батьком. Одна з проблем полягає в тому, що давайте не будемо батьком, а будемо лише мамою. Тобто ви маєте на увазі ось це так доброю, а не, а не суворою, так? Ні, Бачите, і чекай, чекай, батько не є суворим. Батько справедливий. Так, справедливим. Тобто, справедливе це виховання дозрілого і відповідального життя. Ми взагалі тут доторкаємо, знаєте, кризи суспільства і кризи світу, що йому бракує бать... батька. Який чітко говорить так, так, ні, ні? Угу. Тобто, ця материнська частина там давайте будемо гладити всіх, вона вже зашкалює. Вона вже зашкалює. Тобто, люди хочуть чіткого, так або ні. Тобто, що це значить? Що благословляти одностатеві стосунки, але це не є шлюбом. На що ми їх благословляємо? Благословляти е, і неврегульовані стосунки. На що ми їх благословляємо? Тобто, е, це так, знаєте, прийде до мене, не знаю, там знайомі чоловіки, і вони скажуть: Владико, благословіть, куди на бізнес. А вони озброєні йдуть, е, допустимо, там е, забрати чиєсь майно. Ну, я ж маю запитатися, хлопці, що за бізнес? Ну, ви знаєте, це рекет. Ні, Віктор, я вас на це не можу благословити. В мене була розмова з таким. Знаєш, чоловік... Ну, Це крав дуже ап... нетолерантно з вашого боку. Ну, значить, я нетолерантний. <світ> Згідно з моїм розумінням Ісуса, тобто Він вимогливий в тому, що істина є. На Початку дороги до життя, тобто він є істиною, він є так, він є милосердним, але його милосердя є на самому початку до грішника, окей, ми на цьому затримуємося, і документ, якби пробує наголосити на цьому, що будьте милосердними до грішника. Але потім, коли він благословляє грішницю, що він їй говорить, ті, яку зловили на перелюбі. Іди, ну, він іди говорить, йде і більше не гріши, але нещодавно також про це е, очільник Декастеріовіровченя, здається, писав, що це не є е, головний, головне повідомлення цього. Чи це папа казав? Я вже не пригадаю навіть. Якщо чесно, але саме про цей уривок з Євангелія теж говорилось, але не в цьому документі, тобто це навіть не тема нашого ефіру. Знаєте, взагалі в Україні було чути голоси, що заява наших єпископів надто м'яка, тобто, можливо, хтось чекав, я не знаю там, чого, якоїсь більш такої жорсткості. Але про те, в англомовному сегменті інтернету ми вже вчора бачили, навпаки, що заяву єпископату України поширює. Як приклад сміливості і приклад принциповості, і хоча в нас єпископи не заборонили благословення ну так чітко, так, як це сталося в Казахстані там чи Малаві, наприклад, але все ж таки виходить, що Україна це поки що єдиний голос з Європи. Такий більш сміливіший стосовно цієї декларації. Єпископ Віталій Кривицький в коментарі кредо зазначив, що всі в єпископаті одностайні в своїй думці стосовно документу, але також цікаво, що заяви окремих єпископів чи дієцезів все одно гостріші за спільний комунікат. Наприклад, єпископ Едвард Кава говорив про те, що церква ніколи не відмовляє людям благословенні. І проте цей документ трохи виглядає як спроба підміни понять щодо визначення терміну «пара». Єпископ Віталій Кривицький каже, що не можна благословляти людину, знаючи при цьому, що вона не хоче вийти зі стану гріха. Про це також є на сайті. І... Також ще харківсько запорізька дієцезія видала комунікат ординарій Павло Гончарук та єпископомічник Ян Собіло, і там говориться навіть про те, що уділення благословення одностатевій парі це взагалі початок акцептації такої форми зв'язків. А е, яке ваше ставлення, особисто ставлення ваше як єпископа до, до документу ось цього? Можна, я можу благословити, і священик може благословити лише людину, яка готова залишити свій гріх. І неважливо, чи це е, вони тепер пара, чи трійня, чи чотирня. Тобто передумовою благословення це бажання навернутися. Все дуже все просто, нічого нового не змінилося. Обурило в. Е, це прирівняння одного гріха до іншого гріха, допустимо, ну, морально є, є різні рівні моральної важкості. Неврегульований стосунок чоловіка і жінки не є тим же самим, що неврегульований стосунок одностатевих, одностатевої пари. Тобто для мене це вже є якийсь переступ меж в моральному навчанні. Так, звісно, ми можемо говорити, що всі грішники в якомусь сенсі одинакові, бо вони грішники. Але це знову в якомусь сенсі. Ну, якщо людина, допустимо, вкраде тисячу гривень, ну це один рівень морального вчинку. Якщо людина вкрадає мільйон гривень, це інший рівень морального вчинку. Тобто. Статевий стосунок, тому що якщо ми говоримо про пару по ідею, ми підрозуміваємо, що ці люди мають, і якщо вони себе прирівнюють до союзу, що ці люди мають статевий стосунок. Так? Якщо є статевий стосунок між чоловіком і жінкою, це на природньому рівні відкритий на плідність і на народження статевий стосунок. Поза стосунком чоловіком і жінкою відкритий на плідність, він вже є неприроднім. І для мене одним з складностей в цьому документі це прирівняння їх до одного рівня, що ми теж і виразили в нашій декларації, що це є дуже небезпечно. І... Бачите, є дві сторони. З однієї сторони, документ говорить там і в 40-му чи в 41 пункті, в е 41-му, сказано в цій декларації про благословення одностатевих пар достатньо для того, щоб керувати розсудливим і батьківським розпізнаванням висвячених священнослужителів у цьому питанні. Таким чином, окрім наведених вище вказівок, не слід очікувати подальших відповідей щодо можливих способів регулювання деталей або практичних аспектів благословень такого типу. Тобто, цей пункт говорить, те, що ми сказали, цього достатньо для того, щоб благословляти, не слід очікувати наступних е деталей чи практичних е аспектів такого благословення. Ніби тобто, ну, є проблема. Потрібно теж на це подивитися так, що як в світі є проблема, так є проблема і внутрі в церкві. Це дуже е, достатньо велика кількість людей, е, мають гомосексуальні. Е, Стосунки, схильності, тобто, це наш цивілізаційний стан, в якому ми знаходимося. І Ми не можемо до цього підходити тільки це вони кажуть, там гріх не гріх. Тобто в наших спільнотах теж є такі, такі люди. Вони хочуть бути благословенними, вони не хочуть себе відчувати відкинутими. І те, на що наголошує Франциск, чи на що наголошує цей аспект, дайте ми їм відчути. Що їх люблять, їх приймають, їх благословляють. От якби що пробує документ впровадити. І тут є знак запитання до кожного з нас. Тобто, чи ми для людини е, зраненої, ну, загубленої, а десь кожний з нас зранений, бо немає незранених, немає незагублених, немає непотребуючих милосердя, немає тих, які... Е, не потребували би в чому навертатися. Тобто, як ми до цього підходимо, То дуже сильно документи і Папа Францис на цьому наголошують, що прийняття милосердя, прийняття, прийняття, милосердя, милосердя окей, добре, але милосердя з другої сторони є теж вимога. Якщо людина хоче навернутися, чи людина хоче зцілитися, Тобто це дорога до зцілення, так, тобто дорога до навернення. Ось, А в цьому документі якраз про це немає, навіть згадки немає, тобто є якісь такі. Е, незрозумілі сформулювання, що благословення. Е, Допустимо, 38 пункт. Він там говорить, з цієї там причини продовження попереднього не слід ні передбачати, не пропагувати ритуал благословення пар, які перебувають у нерегулярному стані. Водночас не слід перешкоджати чи забороняти близькості церкви до людей у кожній ситуації, в якій вони можуть шукати Божої допомоги через просте благословення. Окей, беремо цей, цей, цей казус. От приходить людина там, в нерегульованому стані пара, тобто, це живуть без вінчання або в одностатевих стосунках. Вони приходять, просять про благословення. Шукають Божої допомоги. В чому вони вбачають Божу допомогу? В чому їм потрібна Божа допомога? І вони говорять у короткій молитві, далі про що передує цьому спонтанному благословенню, висвяченийся, що служитель може просити і перераховує, щоб люди мали мир. Щоб люди мали здоров'я, щоб люди мали дух терпіння, дух діалогу, взаємодопомоги, а також Божого світла і сили, і щоб бути здатними повністю виконати його волю. Тобто, і діточок, та... як на небі, зірочок. здоров'я, мир, терпіння, діалогу, взаємодопомоги, Божого світла і сили, щоб бути здатними повністю виконати Його волю, тобто Божа воля на самому кінці. А не Божа воля спереді. Ісус помирає на Христі за вірність волі Отця. Тобто тут якраз є дуже небезпечне оце розмиття границь. Тобто, будьмо милосердними. Окей, але милосердя це що? Милосердя це накероване на лікування. Правда, повернувся е, син до марнотравний, син, до блудний син до свого батька. Він навернувся, батько його обіймає материнськими обіймами для того, щоб він там вилікувався, заспокоївся. Е, приклад милосердного самарянина пов'язаний з тим, керований на лікування. А тут я прошу мир і здоров'я. Ні, я прошу про зцілення. І звільнення. звільнення від брехні, звільнення від оков, звільнення від всякого нечистого, демонічного, безбожного, щоб ви пізнали Божу любов, світлі Євангелія і щоб ви досвідчили повноту звільнення, тобто дуже-дуже ну, дуже нечіткий правда, в своїх сформулюваннях. І те, про що ми говорили теж в е, своє, своєму комунікаті, е, як Конференція епископату, що е, немає заклику до навернення. Ну, немає заклику до навернення. Тобто, будьмо милосердними, але невимогливими. Ну, це не є Євангеліє. Тобто, Євангеліє ну, тоді од, однобічне. Воно таке невимогливе. І ми, якраз як західна культура, ну, деградуємо із цієї такої релятивності. Ну і Релятив... розмитість така дуже сильно, ну, поняття. Так, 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 ну так, розмитість. І саме тому, чому, чому так по-різному сприймається документ, на вашу думку? Бо дивіться, одні акцентують на тому, що вчення церкви незмінне. А інші, що це революційний дозвіл на благословення, наприклад, одностатевих пар. І я тут говорю, навіть не так, там, що світські медіа щось там написали. А це навіть в церкві по-різному сприймається. І, наприклад, голова конференції єпископів Австрії, відповідаючи на питання про те, священників, як ставитися до одностатевої пари, до прохання про благословення заявив про те, що фактично більше ніхто не може сказати їм ні, посилаючись на цю доктринальну декларацію. І на його думку, видавши цю декларацію, церква визнає, що стосунки між двома людьми однієї статі не є зовсім безправні, а є любов, є відданість і є труднощі спільного життя у вірності. І це також слід визнати. Тому що дивіться, всі, хто. Працює в комунікаціях. Всі, хто має справу з медіа, знають, що повідомлення, ну, часто це ще називають меседж. Ми звикли говорити комунікат, це не те, що ви сказали, а це те, що люди почули. І не варто звинувачувати публіку, що вона там неправильно щось зрозуміла, а варто комунікувати так, щоб було почуто правильно. І тому я запитаю вас, як голову комісії з медіа, ось такі суперечливі сигнали, які ми отримуємо ну, останніх років. 10 з Ватикану, про що вони взагалі говорять? Тому що ми вже майже звикли, так папа щось сказав. Про папу щось сказали, а ви собі там додумайте, що це означає, і вже на місцях, там, чи єпископ, чи священник, чи лідери думок пояснюють далі залежно від того, наскільки це потрібно конкретній групі, і в нашому такому українському традиційному середовищі католицькому священники і єпископи зазвичай що кажуть. Ми вже просто на пам'ять це знаємо. Не так зрозуміли, вирвали слова папи з контексту, перекрутили, неправильно переклали і вчення церкви незмінне. А в ліберальних колах, парафіях, ну і навіть цілих країнах кажуть, папа за нас, ось це зараз зміниться. Церква зараз піде в часом, вчення буде змінюватися. Тому що, ось, наприклад, навіть реагуючи на цю декларацію, бельгійський єпископ говорить про те, що нова Ватиканська декларація дозволяє нам рухатись вперед. І ось такий комунікаційний шпагат, який ми спостерігаємо, наскільки ефективна ця стратегія, на вашу думку, для церкви? Ну, Юль, дивіться, це діагноз. Тобто це діагноз. Потрібно на це дивитися як на діагноз. Бо ця нечіткість, розмитість, багатоповерховність, етажність, щось ліве, щось праве, неясне, нечітке. Тобто ну, це ми знаходимося тепер в даний момент в такому хаотичному стані. Тобто це певний хаос. Е, він вбачається теж в документі. Вони стараються впорядкувати певний стан, натомість мішають. Е, простота десяти заповідей, простота катехизму католицької церкви. ну, Вона е, в якомусь сенсі сучасне. Е, Спробування е, прояснювати справи, не задовільняє. Тобто пробуються такими нечіткими поясненнями, ніби е, ми сказали, бо дивіться, е, текст можна інтерпретувати по-різному. Тобто, Він одночасно говорить, що навчання не міняється. Ті, хто хотіли почути це, вони так заспокіюють своє сумління. О, все добре, і тому декотрі сказали: тобто, е нічого не змінюється в навчанні. Тобто, шлюб це союз між чоловіком і жінкою, який без перешкод є, можливо, можуть бути вірним один одному, так як в нашому навчанні відкриті на е плідність, на народження дітей. Так і хтось зачепився за цю частину. А хтось, хто дуже чекав на те, щоб отримати якусь там дозвіл, простір на те, щоб благословляти союзи в нерегулярних стосунках, тобто одностатеві пари, вони почули: О, нам дали таку можливість, нам дали зелене світло. Так, так дали зелене світло. Але дуже розмите, і це проблема цього документу на що дали зелене світло. Поставили дуже багато жовтих лампочок, декотрі червоні лампочки, включили зелене світло. Між іншим, якби червона лампочка. Вона говорить, заборонено, щоб це було таке благословення якось, в якійсь літургічній дії, заборонено, щоб таке благословення було, коли ця пара буде вдягнена в весільний одяг. Заборонено, щоб таке було. Там нема заборонено, якби слово слова сказано, якби воно було. Ну, але там є, якби сказано, що не можна такого благословення. Уділяти, щоб воно в жодному випадку не асоціювалося нікому з шлюбом, з вінчанням, з тайною вінчання. Тобто є дуже багато таких пунктів, які документ ніби вважає, що він впорядкував. Ніби вважає, чому ніби. Тому що з другої сторони сказав: але благословляти можна на те, щоб жили в мирі, в добрі, шукали справедливості і Божої волі. А... Єпископ Євстратій Зоря з Православної церкви України коментував також цей новий документ. Він говорить про те, що це відкриття вікна Овертона. І я, наприклад, від себе можу сказати про те, що дивіться, як легалізували одностатеві зв'язки десь в світі, в Європі. Це ж не відразу як подружжя. Спочатку це були просто партнерства, а потім вже прирівнювалося до шлюбу. Тобто поступово так потрошечки. Чи так само, наприклад, Англіканська церква аж тільки зараз дозволила благословення одностатевих шлюбів в неділю, а в понеділок вийшла наша декларація, якось дуже так одночасно. Але до того часу вони вже давно щось там благословляли. Просто воно інакше називалося, там, не повністю, не всі, і не всюди, і так далі. Чи не є це дійсно так, Такою, не знаю, якою дорожкою, стежинкою для зміни вчення, бо, по-перше, в декларації не йдеться про гріх, йдеться про неврегульовані ситуації, як ви кажете. То вчення церкви змінюється, виходить потрошки. В, в даний момент воно не зм... ну, ф... е... ну, це може бути підготовка. Тобто це можна використати, це може бути такий е, крок до того, щоб рухатися далі. Е, це може бути тому, що прирівнюється нерегульований стосунок, е, пар союз. Е, там може бути це питання властивовірності, вірності, буде правовірності. Різних частин католицької церкви, правовірності єпископів, правовірності єпископату. Це великий обов'язок кладе на нас, кладе на мене, на нас, як на єпископат України, кладе великий обов'язок тут. Якби на богословів, на всіх єпископів світу, тобто це великий обов'язок. І, скажімо так, різноманітні реакції, вони показують про, про тенденції. З другої сторони, дивіться, тут ну, я розумію наших вірників, що Воно викликає тривогу, воно викликає страх, воно викликає сум'ятицю. Саме це воно показує про якесь зло, яке в цьому відбувається. Це якась розмитість границь, ціла втома, яка пов'язана з тим. От я вже стільки раз читав цей документ і пробую його якось. Розібратися в ньому, про що тут йдеться, кому вони дають відповідь, чого цю відповідь прямо їм не дають, що вони порядковують цією декларацією, а де вони роблять сум'ятицю. Тобто саме цей факт говорить про що відбувається щось ну, не зовсім доброго. Немає так, так, ні ні. Ісус говорить. Так, так, ні, ні, що понад це. Це від лукавого. Тобто там вони говорять, щоби ми не впроваджували сум'ятицю, а вони самі впровадили сум'ятицю. З богословської точки зору завжди є перша теза, найважливіша теза, допустимо, це вірність Божим заповідям. Є 10 заповідей, які відкривають двері для благословення. Тут взагалі нема мови про 10 заповідей, правда? Тобто ми не запитуємося, чого ці люди, де вони нарушили ці запові. Натомість впроваджується слово істина, впроваджується слово любов, впроваджується, що ми не змінюємо навчання, одвічне навчання. І сум'яти це полягає в тому, що є нарушення. Послідовності навчання відповідного від головного до простішого, вони пробують перевернути. Давайте не будемо говорити, там, допустимо, про гріхи, про 10 заповідей. Давайте ми будемо говорити про благословення. Благословляти потрібно. Тобто душпастерське завдання, щоб грішників благословляти. На що? Ну і тут, якби ну, ціла сум'ятиця. Звісно, що нам потрібно бути дуже уважними. Далі на всі потрібні документи, нам потрібно, щоб богослови засіли і теж написали, можливо, відповідь на цей документ. Але, дорогі вірники, от що дуже важливо, тобто, напевно, не дати, щоб страх панував нами. Напевно, нам потрібно виходити з такої дитячої позиції. Чекання, що якісь старші там, авторитети вони вирішать наші, наш моральний обов'язок зростати в знанні Євангелії і в навчанні церкви. Тобто, ми є достатньо дорослими для того, щоб вивчати святе Писання і читати катехізм католицької церкви, тобто, це наше завдання всіх. І завдання в першу чергу в нас єпископі, а потім кожного з пастирів і, і вірних. Якщо потрібно, це стати на захист істині. Хоча Ісус говорить, що ну, істина сама себе захищає. Нам дуже важливо вчитися розрізняти, де є істина, а де є е, якась неправда. Ну і не знаю, може підсумовуючи, чи, чи йдемо далі, тому що що, що, що ще у вас є, юля? Що би ви хотіли? є ще, тому що дивіться, знаєте, навіть жартують про те, що українські католики святіші за папу римського, так щось в цьому, можливо, трохи є. Папа неодноразово, неоднозначно висловлювався стосовно різних моральних питань. Я вже не буду тут, навіть ми не будемо порушувати тему про вислови про Україну, але тоді в нас завжди говорили це особиста думка папи це вчення церкви. Зараз вийшла доктринальна декларація. Це документи декастерії віровченя, так який папа підписав. Просто нагадаю, що колись це була конгрегація віровченя, а засновувалася вона взагалі конгрегація пропаганди віри, і така була дуже серйозна структура. Тепер, бачите, от вона пише про благословення неврегульованих зв'язків. Але про що я хочу запитати? Офіційний документ церкви невже він не зобов'язує до виконання? Це ж не особиста думка когось там в Ватикані. І виходить так, що деякі єпископи, серед яких український епископат, висловлюють непослух, не знаю, папі Римському, Ватикану, відмовляючись благословляти одностатеві пари. Слухайте, ні, ні, тут немає, що їх тр... потрібно благословляти. Тут є, якщо вони просять про благословення. Угу. Ну, якщо до вас того... прийдуть там, Іван та Степан, у ну, вашому випадку Іштван там своїм коханим попросять і... про благословення. І, і хто? І, і... О, ну. Лоці Василь. Ну, я запитаюся, а на що вас благословити? Ну, на життя, на любов. От, от, в самому, ну, Христос це життя. Ви хочете жити згідно навчання Ісуса Христа. Я вас благословляю на те, щоб ви прочитали 4 Евангелії, Жили згідно десяти заповідей і навчання церкви, а церква зі своєї сторони всіма своїми зусиллями зробить те, щоби. Вийшли цією дорогою. Не інакше. Я є істина дорога і життя. Благословити так на що? Е, дивіться, багато хто говорить взагалі, що цей документ він для е, того, щоб не було розколу, для об'єднання. Е, ну, на вашу думку, це він призводить до єдності чи до розколу? Тому що, наприклад, в одних країнах будуть благословляти розлучені пари. Та одностатеві зв'язки, а в інших ні. В одних країнах будуть їх допускати до причастя і не вважати на сповіді це гріхом, а в інших. А, а в нас там кажуть, перед шлюбом за ручку не можна триматися, наприклад. Але ми одна Вселенська церква, виходить з різним вченням. Ні, ну будемо бачити, як Ну, наприклад, навіть на Синоді пам'ятаю, коли. Отець єпископ Олександр говорив для Африки проблеми Європи не проблеми. Е, тому ну, ми будемо відрізнятися, і це динаміка. Ну, дивіться, дуже важливо прийняти це десь теж в тому дусі. Е, в навчання Папи Франциска нам потрібно прийняти даність зраненості і даність того, що ну, в цій зраненості ми рухаємося. В якому напрямку воно буде рухатися, ну, ми не можемо зробити за іншого його дію. Правда? Якщо Юда вирішить зрадити, ну, то Ісус його відпустить. Якщо Петров вирішить втекти від вірності Ісусові, то Ісус ну, не відповідає за Петра. Тут, якби, оце глобалізація і глобальна відповідальність, ну це не так. Не потрібно, якби, думати в тому, що, допустимо, ну це якась така теж незрілість нашого суспільства, що всі за все відповідають. В католицькій церкві всі за все відповідають. Або якщо десь станеться в якійсь частині щось, не знаю, там важкого, е кризисного, то е всі за це відповідають. Ну, Немає загальної відповідальності, є конкретна відповідальність. Я закликаю до того, щоб ну, нести свою відповідальність, е рости в благодаті, рости в пізнаванні, навчанні Ісуса. Цього ніхто за нас не зробить. Ця ситуація, дивіться, вона стільки внесла в моє життя теж крім сум'ятиці, внесла багато благословень. <ривіт> <ривіт> Тому що мені потрібно було попрацювати, попахати, порозважати, з багатьма ми про це розмовляли. Тобто це, розумієте? тобто це симптом, це говорить про хворобу тіла. І це добре, що цей симптом вийшов. Потрібно дивитися на, на, на можливості. Те, що відбувається теж в церкві, це систем, симптом світу. Ну, Світ достатньо хворий. І нам потрібно це усвідомлювати не тільки що е, вибудовувати захисну позицію. Нам потрібно багато розважати над тим, е, а що ми. Можемо, що нам потрібно робити, які ми можемо мати пропозиції рухатися в напрямку зцілення, як тіла, як організму. Що ми робимо для того? Що ми робимо для того, щоб, по-перше, рости самим? І що ми робимо для того, щоб навколо нас росли інші люди? Ось. І, ну, Разом Несемо відповідальність в першу чергу за себе, за свої душі, а потім це коло розвивається, тобто росте. Е, я закликаю до того, щоб ну, підійти до цього відповідально, не брати на себе не свою відповідальність, що там відбувається, якщо я на це не маю впливу. Хоча ефект бабочки такий, якщо я буду зростати в благодаті. То він буде впливати на цілий організм. Да, Ми болісно переживаємо ті зранення, які відбиваються, відбуваються в церкві, чи відбуваються в світі, як фратело, тут і правда, всі ми є братами. І це так і є. Ну, ми є одним організмом на рівні земної кулі. Але в цьому організмі ми є церквою, ми ще є окремим одним організмом. А в цьому організмі ми є теж церквою ну, локальною, якби церквою Римокатолицької України. І цей організм в першу чергу нам за цей організм потрібно турбуватися. І я запрошую і закликаю до турботи. Водночас якби, е, взростати в цьому всьому, тобто не піддатися духовій паніки. Не піддатися там духові е е е ну, засудження. А well, з другого... Зневіра в людей також oh, як так. бо, віру так. втрачають. І це десь зрозуміло, але це подивитися на те, що, що це говорить про мене. Тобто, скажімо так, ну, десь там перша реакція десь в мене теж була: ну, що там знов. <знів> <знів> Як Береш. не на Пасху, то на Різдво, чесне слово. Що там знову? А з іншої сторони, коли берешся, ну, скажімо так, за роботу розпізнати, пізнати, то вона веде до росту і до розвитку. Ну і, тераз, і тепер питання, правдиво, ну, відповідальності. Де моя відповідальність? В чому моя відповідальність? І далі як відповідально? З цим. Що зараз це буде. ми переживаємо останні дні Адвенту, скоро Різдво. Як зустріти свята з миром у серці, попри всі зовнішні обставини, війну духовну, фізичну, ракети, які в нас над головами літають зараз і щоночі, і щодня, страхи за своє життя, за, за рідних, за тих, хто там на передовій, і також до цього ще додається в багатьох страх за церкву. Як Повернути мир, як не втратити віру, як не переживати через кризу, ну, яку ми бачимо в церкві. Юля н... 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 не як, а з ким. Потрібно, і це незалежно Різдво, не Різдво в мирі чи в війні. Тобто, це можна так, є таке поняття приліпитися до Ісуса, обійняти Ісуса. Тобто, в дуже-дуже тісний зв'язок з Ісусом. Яким чином? Ну, це в святості, в благодаті. Зранку встаю в ім'я Отця і сина, і Святого Духа, відкриваю серце на Нього, приймаю Його любов, Його Слово, йду на Євхаристію, причащаюся, сповідаюся зі своїх гріхів. Брати і сестри, йдіть до сповіді. Обов'язково, тобто, перше це навернення, то жити в благодаті, не е, осуджувати, а жити в благодаті, тобто 10 заповідей, 10 заповідей і ключом до 10 заповідей є Ісус Христос. Ось. Тому тільки так: не як, а з ким. Тобто йти до Ісуса і цілковито віддати Йому своє життя. Дякую. Дякую. З нами на зв'язку був ординарій Мукачівської дієцезії єпископ Микола Лучок, і ми говорили про церкву, про церкву, яку любимо, про відповідальність за церкву, відповідальність нашу, про те, як нам. Не втратити віру про те, як нам не робити нічого, щоб інших людей змусило втратити віру, про те, як нам допомогти іншим зростати у вірі, про ватиканську декларацію Фідуція супліканс, про документи церкви, про благословення і про те, як зберегти мир, і як сказав єпископ, не як а з ким? І це головне підсумування нашої розмови. Щиро дякую, Владико, дякую за щиру розмову І Богом. З Богом. Ого. Дякую, Юля.